30 жителів Піщаного Броду перекрили дорогу. У селі Біла Криниця стартував обласний етап військово-патріотичної гри. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні на Миколаївщині 30 жителів Піщаного Броду перекрили дорогу поблизу Піщанобродської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Протестують проти пониження ступеня навчального закладу. Станом на 12:30 мітингувальники продовжували акцію протесту. На дорозі утворився затор. На місці за порядком слідкують поліцейські. Нагадаємо, питання реорганізації шляхом пониження ступеня розглянули на спільному засіданні постійної комісії райради. Депутати проголосували за винесення питання на сесію Веселинівської райдержадміністрації, яка відбудеться 7 червня о 10:00. На місці події працюють наші журналісти. Детальніше про це дивіться у наступних випусках. Миколаївській міській раді затвердили рішення щодо підключення підприємства «Миколаївводоканал» до електронного реєстру територіальної громади міста, аби покращити рівень обслуговування містян. Для того, щоб зареєструватися, достатньо актуалізуватися у Центрі надання адміністративних послуг – відомості щодо людей, які проживають у помешканні. Про це йшлося на брифінгу генерального директора міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» з мером Олександром Сінкевичем. Ви знаєте всі, що багато людей, які сьогодні знаходяться в чергах в центрах надання адміністративних послуг, більшість з них стоїть там для того, щоб отримати справку по формі 3, якої насправді не існує вже, але вона потрібна для того, щоб розраховувати платежі, розраховувати субсидії, розраховувати соціальні виплати. І якщо ці розрахунки залежать від кількості прописаних людей, зареєстрованих людей в одній квартирі чи в одному будинку, потрібна ця справка. Аби уникнути цієї проблеми, аби уникнути проблеми з тим, що миколаївці обслуговуються на недостатньому рівні і мають нецивілізовані умови цього обслуговування, ми вирішили, аби був створений цей реєстр. Миколаївці повинні сміливо використовувати цей інструмент, який був нами створений. Такі реєстри працюють ще у 3 областях України, не ми четверті. І кожен громадянин повинен бути зацікавлений в тому, щоб потрапити в цей реєстр, тому що це потрібно зробити один раз і полегшити собі життя на все життя. Я дуже вдячний за те, що була виказана велика підтримка цьому проєкту. Це дасть змогу значно зменшити час перебування в опанинському відділі. Це дасть змогу жителям міста більш оперативно вирішувати проблеми, які відбуваються на нашому підприємстві. Тому зараз, мабуть, ми подивимося і зрозуміємо, як це все працює, як це швидко та як це корисно. 7 червня з опівночі до 18 години у Миколаєві не буде води. Відключення водопостачання вимушене. Причина – низька товщина металу труби на колекторі галицинівських очисних споруд, які приймають стоки з усього Миколаєва. Роботи проводитимуться силами та за рахунок підприємства «Миколаївводоканал». Вартість поки неможливо підрахувати. Про це вчора сказав генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко під час брифінгу з миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем. На протязі останнього року у нас було 3 витоки, які ми оперативно могли ліквідувати. Але останній виток дав змогу нам зробити тестування товщиноміром цього колектору. І виявилося, що товщина металу труби приблизно 2-3 мм. Для напірного колектору діаметром 1400 мм – це дуже низька товщина, дуже мала товщина. Тому прийнято рішення замінити близько 30 метрів колектору, але відповідно треба відключити воду в місті для того, щоб цей колектор був сухий і ми могли працювати.
Наразі на сьогодні підготовлені всі матеріали, сьогодні йдуть підготовчі роботи, закуплені всі необхідні ТМЦ, повністю видані накази по підприємству, а також сформований, підписаний та узгоджений план виконання робіт. У селі Біла Криниця Березнегуватського району Миколаївської області розпочався обласний етап дитячо-юнацько-військової патріотичної гри «Сокіл» або «Джура». У змаганнях беруть участь команди, рої, переможці районних ігор. Всього їх 19, по 8 учасників. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Обов'язковою умовою для гри є участь в команді дівчат. Деякі навіть очолювали свій рій. Наша назва – козаки Новохатівської баланди. Наше гасло – живи Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Стоять твої вірні Болгарівці, нища плями, руках не сторожі. Тетяна Свінтковська з Южноукраїнська. На джурі не вперше. Розповідає, минулоріч претендували на третє місце. У нас невдалим був останній конкурс. Але, незважаючи на це, ми привезли 8 призових грамот за окремі якісь види справ. Саме тому ми дійсно очікуємо не менш таких крутих результатів цьогоріч. І все-таки хочемо виграти, ну, як мінімум, якусь зброю. Бо дійсно нашій гімназії, наприклад, це потрібно, бо ми не маємо такої можливості. Зараз ми орендуємо приміщення і взагалі зброю у інших шкіл. Програмою гри передбачено декілька етапів змагань. Це конкурсна програма, фізична підготовка, туристська спортивна підготовка та військово-прикладна. Ну, не більш цікаво, на мій погляд, як фахівця, насамперед військово-прикладна підготовка. Вона включає в себе швидкісну стрільбу, швидкісна стрільба з пневматичної зброї, особисто командний вид, воєнізована естафета та гра пластун. Суддів буде 30. Третя частина з них – учасники антитерористичної операції, каже головний суддя змагань Володимир Мінаков. До того ж, в день відкриття для школярів спільно 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою та 36-ю окремою бригадою морської піхоти організували виставку воєнної техніки та зброї. Демонструємо дітям нову снайперську гвинтівку вітчизняного виробництва. Демонструємо медичне забезпечення, яке зараз сучасне, і сучасні лікарські засоби, як це все використовується. З собою взяли стрілецьку зброю, також ми з собою взяли БТР-80, ну, основна наша бойова одиниця, на якій ми виконуємо всі завдання. Також ми взяли з собою колективну зброю і частину повітряно-десантної техніки. Валерія Савченко з команди Широківської ОТГ приміряла на себе парашут. Ділиться настроєм перед грою. Звичайно, хочеться здобути призове місце. Там як вийде. Я думаю, я добре проявлю себе на туристських змаганнях. Сергій Біланенко з команди Березнегуватського району «Хлопцю 15». Він цікавиться зброєю і технікою. В подальшому планує пов'язати життя з військовою справою. В принципі, все це ми бачили на уроках. Ми тепер маємо змогу відчути це все на собі, як доводиться військовослужбовцям на військовій зоні. Організатори обласного етапу гри, Департамент освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації за сприяння Миколаївської обласної ради, Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, а також громадських організацій, Товариства сприяння обороні України та Асоціації учасників та інвалідів АТО. Завдячуючи саме цим людям, основну масу, які є військові, ті люди, які пройшли антитерористичну операцію, ми маємо для дітей реальний приклад не лише зі слів, як потрібно охороняти і захищати нашу батьківщину, а й реальні приклади, на яких наше молоде покоління найкраще вчиться. Взагалі, гра військово-патріотичного спрямування має національно-патріотичний характер. Ви бачите, що мова спілкування в нас на території табору обов'язково є українська мова. Ми за нашу національну ідею, ідею України. Змагання «Сокіл Джура» відбуватимуться по 7 червня. Весь цей час учасники гри та тренери команд житимуть у наметовому містечку на території оздоровчої бази імені Башкірова. Команда-переможець обласного фіналу братиме участь у всеукраїнському етапі, що відбуватиметься в Дніпрі в липні 2019-го. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!